Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, зараз, от за останню добу, як на вашій ділянці фронту, те, що можна оприлюднювати, щоб недозволена інформація не потрапляла в інформаційний простір і потенційно до ворога? Ні, абсолютно немає якоїсь надсекретної інформації. Великих змін чи значних змін на нашій ділянці, саме Авдіївка, не відбувається. Ворог здійснює масові обстріли, здійснював і буде здійснювати. Працювали також наші сили у відповіді, нейтралізовували точки вогню досить вдало. Тому ситуація перманентно важка, але без значних змін. Пане Максиме, от ворог, мабуть, уже на поточний момент півтора місяці тому докладав зусиль, щоб змінити позиції, так, пересунутися трохи от в районі Авдіївки. Я розумію, що зараз і Авдіївка, Вугледар, от і тут в напрямку північніше, фактично до Бахмута, це позиційна війна із дуже активною артилерійською роботою, правильно? Абсолютно все правильно. Ворог здійснює зусилля в нашому напрямку саме, щоб оточити місто, але періодично робить і лобові атаки в надії пробити лобову оборону, щоб зайти і нав'язати вуличні бої. Все правильно. Якщо на бахмутському напрямку вони обороняються і ми помаленьку оточуємо Бахмут по-новому, для більш вигідних наших позиціях, то в нас, в Авдіївці, так мовити, ситуація протилежна. Це вони оточують Авдіївку і частково там в тактичному оточенні, чи так, такому виразі, в тактичному оточенні перебуваємо ми, тому що їде сюди одна тільки дорога, яка йде, і відповідно вона досить чудово прострілюється ворогом. Тому воно намагається повністю завершити оточення. Наші сили опору по цьому протистоять, і поки що вдало, завдаючи ворогу великих втрат. Особливо, коли ворог застосовує місні штурми, відповідно, це багато цілей, як з техніки, це може бути до 30 одиниць техніки, так і піхоти, це до 300 бійців вони можуть в цих штурмах застосовувати. Відповідно, коли ці штурми відбуваються, це досить, скажімо так, живні цілі для наших сил оборони. Пане Максиме, як ворог зараз накопичує сили чи перекидає сили? Як багато він підтягує резервів до передової? І чи це відбувається зараз? Фактично протягом майже двох місяців, ну, від початку червня, щонайменше, від часу підриву Каховської ГЕС, було видно, що от росіяни активно рухалися вздовж лінії фронту. І цілі підрозділи перекидали, посилювали свої позиції на Лиманському напрямку, там північніше, на Луганщині. Зараз ви бачите таке? Зараз ви бачите ще перетягування техніки, перекидання? Чи поруч із вами, оскільки Донецьк, там зовсім інакша ситуація? Так, як ми вже з вами спілкувалися, в нас трошки інша ситуація, бо в нас логістичний центр Донецьк біля нас, зовсім близько, у відстані там 2-3 кілометрів, ну, до ближайших там будинків 5 там. Відповідно, всі, які там перекидаються на нашому напрямку, батальйони, техніка і так далі, вона все одно проходить десь через Донецьк, частково чи через Макіївку. Відповідно, наш напрямок може бути як транзитний на Говлівку, на Луганщину, так і може бути Мав'янка, Вугледар і нижче, і так далі, і наш напрямок Авдіївський. Тобто сказати, що саме там, допустимо, зосереджено там 200, понад 200 батальйонів саме на нашому напрямку, це можливо сказати, ну і можливо сказати, що це 200 батальйонів, які будуть іти кудись, а також можливо там на Вугледар, можливо на Мав'янку, можливо на Авдіївку, але в зв'язку з тим, що Донецьк логістичний такий центр, на нашому напрямку постійне скупчення військ, постійне скупчення техніки, яку час від часу наші сили оборони підчищають. Відповідно, сказати, що десь кудись перекидається на нашому напрямку, ми не можемо, в зв'язку з тим, що Донецьк – це логістичний центр. Підчищають. Що це означає? До загальнонаціонального інформпростору не доходить інформація про якусь, ну, якісь із пожеж, якісь із знищення складів, якусь бавовну? Тому що от із південного напрямку про кримські вибухи і пожежі, про от подібні історії, наприклад, у Бердянську, Мелітополі, ми чуємо. Дивіться, ну, я вам поясню, підчищаємо, це дуже важка і рутинна робота. Знищити ту саму Д-20 чи Д-30, чи мінометний розрахунок,
Це насправді важка робота. Це операція, яка до якої задіяні декілька суміжних підрозділів, може бути задіяна ССО, АРТА і так далі. Просто ми вже хочемо великих перемог, і нам якась знищена пушка Д-20 чи там чи не знаю піон з тюльку. Вже це для нас не так от ефектно. Ми хочемо всі ефектності. В даному випадку на Донецькому напрямку ефективність працює, а не я відповідно і кажу, що підчищається у сенсі ліквідовують ці точки, саме арти, точки мінометні, навіть ліквідація групи СПГ, це великий успіх, ну не великий, а достатньо серйозний успіх, це над цим треба попрацювати, особливо якщо, допустимо, СПГшники, це професійні військові, які вже на цьому напрямку там 9 років воюють. Тому якось яскравих, ефектних чи ще якихось подій таких, які не зайшли там в новини, нема. Навіть оці наступи, які здійснювали тут Кацап'ю з допомогою там 20 одиниць техніки, і відповідно сили оборони, здається, знищили більше 10 одночасно, сильно по новинах і не пішло. Ну але і чи це потрібно? Це просто рутинна робота, героїчна робота, яка для багатьох військових дійсно стала рутинною, але яка робиться щодня. І ці цифри, вони додаються потім зведення Генштаб. Ви бачите, що Генштаб видає цифри, йде кожен день кількість знищених окупантів і техніки збільшується. І це ж не тільки за рахунок південного напрямку. Відповідно, на Донеччині, так само на Луганщині ці цифри додають в загальну копілочку. Інше питання, що ворог не хоче втрачати ініціативи, і як ми з вами бачимо, пішов на Луганську-Харківському напрямку в дуже серйозний наступ. Плюс того, в нього надзвичайно хватає сил і десь і тут піти в наступ. Ми до цього готуємося. Але ми готуємося і до нашого наступу. Відповідно, ворог, коли тільки втратить ініціативу на якійсь ділянці фронту, він вважає, що наші війська можуть перейти у наступ на їхню. Тому намагається постійно тримати ініціативу, постійно наступати не тільки за допомогою там живої сили і техніки, а й за допомогою масових обстрілів. Ми, наприклад, вибачаюсь, мої бійці десь два дні тому рахували, і приблизно вийшла в нас обмін на один наш постріл, вони відповідають десь приблизно 20-25. Тобто, ну це ще величезна перевага. Як би вам сказати, на початок війни це було 1 до 50. На початок, вибачаюсь, повномасштабного вторгнення було приблизно 1 до 50. І от зараз ці 25 пострілів, як би це не звучало, це була величезна титанічна робота наших сил оборони, щоб досягнути навіть такого паритету. Тобто ви маєте зрозуміти, що одна знищена там Д-20 чи Д-30 – це достатньо успішна міні-операція в будь-якому регіоні. Пане Максиме, з боку журналістів, які ставлять ці запитання або акцентують на це увагу, зовсім небажання видовищ, звісно, я просто хотів би це теж означити. Ми чекаємо на таку інформацію просто тому, що вона означає і потенційно може полегшити роботу Збройним силам України в безпосередньому зіткненні. Просто тому, що виснажуватиметься від цього, від таких великих уражень, великих пожеж на складах російська логістика. Скажіть, будь ласка, можливо, не за розвідданими, а за ваш розумінням ситуації і відчуттям ситуації на передовій. Ви кажете, що росіяни можуть готуватися до якихось більш рішучих дій і на вашому напрямку, що вони якось накопичуються, якось готуються. За вашим відчуттям, для них який часовий вимір важливий? От чого вони чекають для того, щоб дати сигнал? Ви знаєте, я думаю, вони чекають, що наші основні сили, які зараз проводять наступ, виснажаться. Но зараз ефективність наступу не у звільнених територіях, а у кількості знищених живої сили і техніки ворога. Я би так оцінював, і вона є. Зважаючи на те, що в нас нема повної переваги у повітрі, вимагати щось від хлопців, що вони там не визволили там 100 тисяч квадратних кілометрів за один день, це трошки нонсенс. Тому є певна причина таких людей, які там очікували, що сили нашого опору за день звільнять 100 тисяч кілометрів, трошки перебільшені і далекі від реальності. Не маючи переваги фронту, ми можемо поступово тільки знищувати ворога і кожен метр за метр звільняти нашу землю. Щодо їхнього часового, я думаю, вся
їхня верхівка, як і в принципі і низи, вони хочуть якогось договорівника. Тобто давайте вернемо все взад, от все заморозимо, їх влаштовує, що частина Херсона і Запорізької області під їхньою окупацією, вони готові на цьому договоритися где-то посерединки. Чи готові ми, це зовсім інше. І відповідно, поки ми боремося, поки ми заряджені на боротьбу, їхній часовий простір оцього наступу буде, так мовити, довшати. І ми будемо все робити, не наступив. Для цього я вже підчищаємо, тому що якщо ми підчищаємо якісь їхні, їхні установки, якісь їхню піхоту, склади, то це ми відтягуємо час їхнього можливого наступу, а навпаки приближаємо світ. Тобто в часовому розрізі щось сказати дуже важко. Я особисто, це буде особисто моя думка, не як там якось службовця, як людини, я закінчення якихось активних дій раніше, чим через рік. Абсолютно це має статися якесь надзвичайне чудо, щоб там найближчі місяці росіяни почали відступати. Дякую, дякую дуже за цю оцінку, пане Максиме. Спасибі. Дійсно, я і запитував людину із досвідом. Це дуже важливо. Не тільки посадовця, не тільки армійця, а людину, яка в цій ситуації перебуває, відтак має підстави робити висновки і має, ну, якесь своє відчуття і свою інтуїцію. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Сил, стійкості, доземний уклін вам за вашу бойову роботу, за захист України. Дуже сподіваюся на швидкі нові зустрічі. Дай Боже, із гарними новинами.